Чисте повітря і мальовнича набережна здавалися китаянці Сюй надто прекрасними, щоби бути правдою. Проте вона ризикнула вкласти гроші в будівництво багатоповерхівки в Гуйліні на півдні Китаю. Тепер про це шкодує. Жінка купила житло на початку 2019 року. Тоді забудовник продавав нерухомість за ціною 6 тисяч юанів за метр квадратний. Це $850. Спершу будівництво просувалося швидко, але в червні 2020-го компанію звинуватили в незаконному зборі коштів і заарештували все майно. Будувати припинили. Я ніби з неба спустилася на землю. Усі заощадження сім'ї вкладено в цю квартиру. Сюй купувала квартиру для сина. Сподівалася, що він одружиться і відкриє в Гуйліні бізнес. Тепер син і чоловік з нею не спілкуються. Жінка вже півроку сама живе в цій багатоповерхівці. Усередині немає ні водопроводу, ні газу, лише голі стіни і дірки замість розеток. Такі новобудови в Китаї називають гнилими. У цьому недобудованому комплексі мешкає коло 20 осіб. На подвір'ї зробили імпровізований туалет. Воду набирають на вулиці із виведеної назовні труби. Ми, власники квартир, тут беремо одяг і миємо голову. Оскільки немає ні гарячої води, ні електрики, ми чекаємо, поки набрана вода прогріється на сонці. Потім ми миємо голову. Історія у всіх мешканців приблизно однакова. Я вклала в це всі заощадження. Ми були звичайними фермерами. Я приїхала до Гуйліня, щоб купити квартиру, а виявилося, що будинок гнилий. Така ситуація в усьому Китаї. Попит на нерухомість стрімко падає. Через пандемію в китайців знизилися доходи. Забудовники розоряються або відмовляються від збиткових проєктів. Водночас 90% покупців вносять частину коштів за квартиру до закінчення будівництва. У результаті втрачають гроші, але все ще мусять виплачувати іпотеку.